вами Ахен. Це провінційне містечко на заході Німеччини. В цьому містечку навчається мій син. І, звісно, трохи хочу розповісти про Німеччину. Зрозуміло, що тут тільки 3-4-поверхові будинки. На окраїнах одноповерхові і двохповерхові. Ніякий ідіот, так як в Києві, не побудує тут багатоповерхівку на місці сквера. Ніякий ідіот, як біля Солом'янської райадміністрації, міста Рос не ставлять машини. Ніякий ідіот, як у нас на Протасовому Яру тисячу дерев зрубали. Тут ніхто не рубає, тут тільки садять. Дерева, як завжди, тут пронумеровані, за ними слідкують. Ну, я не про це трошки. Всі думають, що в Німеччині і, зокрема, в Ахені дешевше, ну, там, інструменти, наприклад, побутові товари, одяг. Так, це так. Тут значно дешевше. Але ніхто не звертав уваги, що тут, в принципі, і товари, продовольчі товари, значно дешевше. Я зараз, зокрема, проведу вартість цих товарів, щоб ви зрозуміли, як німцям живеться погано. До речі, тут немає пробок. Пробки в Києві страшенні із-за того, що бездумне, хаосне, жадібне будівництво. Забудували все, що можна і не можна. Звісно, ніяких розв'язок в Києві, ніхто навіть не знає, що це таке розв'язка. Тут, от на початок робочого дня, бачите, який рух. Це практично центр міста. І тут завжди, я скільки не буваю в Німеччині, тут взагалі немає пробок, ні в яких містах. Ні в Берліні, в якому там жив мій син, ні в Ахені, немає пробок. А чому немає пробок? Тому що не дозволяють скупчене будівництво, тому що перед тим, як будувати, тут, скажімо так, спочатку розв'язку, спочатку дороги зроблять. І, ну, якось так. А у нас жадібність до грошей перемагає все. Будують все, що можна, хаяти, господі, багатоповерхівки, які вище Софії, ну, в общем, якось так. До речі, іще про дерева. Мені навіть важко уявити, якщо тут хтось надумає зрубати якесь дерево, щоб щось побудувати. Ну, це просто неможливо. Апріорі неможливо. Але ж в Києві, наприклад, 1000 дерев в Протасовому Яру зрубали. Якби активісти не лягли під колеса бульдозерів, то там би був би черговий торговий центр або житловий будинок. В Ірпіні вирубали весь ліс і дотепер рубають. І ніхто на це не звертає увагу. Тобто, як само собою, нам, але дороги, розв'язки ніхто не будує. Зараз я так розумію, що навіть інвестори в кавичках, це не інвестори, це люди, які заробляють бабло, які не думають про майбутнє, де їх діти будуть жити. Хоча я впевнений, що їх діти будуть якраз тут і жити. Як це змінити? Треба якось міняти. Треба щось міняти. Перед вами традиційна застройка Ахена, де люди живуть. І найближчий супермаркет. Тут Лідл. Звісно, є ще Реве, є Норма. Але всі купляють приблизно в однакові ціни. Купляють там, де найближче. Тому і до нас був найближче Лідл, тому я вам покажу деякі товари, продукти, скільки бідні німці купляють їх. Хамон. Ціна 8 євро кіло. Салямі. Ось 6 євро. 400 грам. Філадельфія. Спагетті.
0,5% і 1,5%. І зверніть увагу, що в Німеччині кругом літр. Якщо молоко купляєте, то літр. Якщо оливу купляєте, то також літрова бутилка, а не так, як у нас там хімічать. Біточки порізані, свинина. Олива, соняшник, літрова бутилка. Літрова бутилка. Друг 38. Євро 39. Дуже смачний хліб. 80 центів. Пиво 35 центів. Це при чому? Що 25 центів повертається. Ну, понятно, що є і по 69, і дорожче. Але є по 35 центів. Невеличке уточнення, син підсказав, що 25 копійок додається до ціни на касі, тому не правий.